питання, яке підняли, воно актуальне і воно правильне. Але хотілося, щоб на нього була чесна відповідь на це питання. Тому що в Конституції записано і в регламенті одна, а в житті друге. Але в житті 22 роки. Я теж за те, щоб депутати нажимали свій голос, віддавали персонально. Но правда і в тому, що перед тим, як голосує хтось за когось, ранком всі збираються і обговорюють всі питання, і проводять обговорення, голосування, там ідуть серйозні дискусії. А тут уже це просто результат тої роботи, яка була напередодні в комітетах, в першому читанні, в другому. Це теж правда. Ви, як, знову ж таки, голова регламентного комітету, ви маєте безпосередньо обов'язок слідкувати за тим, щоб регламент було додержано, так? Слідкую. Слідкуєте. І що? А де результат? Тобто, цілодобово. Ці два дні. Навожу вам факти. Угу. За той час, як я очолюю комітет, за останні два роки, жодної заяви від депутатів, що стосується їх неособистого голосування, чи незарахування голосу, чи його відсутності в залі, а хтось голосував, не поступило. А ваш комітет працює тільки по заявах? Тобто здоровий глузд не спрацьовує, коли ви бачите, наприклад, що всі голосування по кримінально-професіональному кодексу відбуваються винятково по руці Чечетова? Ні, я ж кажу, перед тим, як піднімає депутат, фракція обговорює, фракція зустрічається. А це вже результат робочої роботи. А ваша карточка зараз при вас? Моя карточка зараз в залі. А хто не голосує зараз? Поки не голосують, бо йде обговорення суддів. Так. Зараз не голосують. От бачите? Але хто буде голосувати? А я буду голосувати, бо я вам кажу дуже дякую і йду в зал до голосування. Добре. Бо СМС прислав мій колега. Добре.